Ганьба! Геть окупантів! Геть окупантів! Ганьба окупантів! Ганьба такій владі, яка так організовує відповідно пошанування пам'яті мертвих! Ганьба! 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 А далі що? Хлопці, тихо, обійшлося все добре, дім другого тірганого правда Сьогодні. Слушай, нормально, я сам розберусь. Не треба прокурувати. А чому ти мене обманув? Мені сказали, що ти відповідаєш за АПІ. Ви знову кричите? Я з вас у поля прибіг. Ви знову кричите, пан Шеремет? Пане генерал. Міліція, всі проходимо. А чому? Ти змінуй народний рух. Наш голова правда. Я стою з 9:30 ось тут. Перед кордоном міліції. У мене немає завдання. Я ще раз пояснив. Не треба говорити це на камеру. Якщо у вас є до мене питання, я зараз закінчу охорону громадського порядку. Всі зайдуть. Якщо у вас є питання з цього приводу, я чекаю в кабінеті вас, кореспондентів і всіх інших, і під камеру в своєму кабінеті або в актовому залі. Я готовий дати вам всі коментарі, отримати від вас всі заяви і вирішити всі ваші питання, які будуть в моїй компетенції. Дайте відповідь на одне питання. Не даю поки що. Я займаюся охороною громадського порядку. Чому винні люди, які не можуть потрапити до хати зараз? Люди не винні. Не лише люди не винні, а класик писав. І коні не винні. Скажи, що вони себе не добре. Чому люди? Скажу. Чому люди? Чому люди не можуть потрапити до хати? Чому люди не можуть покласти квіти на могили? А він каже, що він порядок наводить. Громадська. Він могили прибрав. Люди посміхалися. Я не розумію, в чому посмішки. Люди зараз там не посміхаються. Там люди сьогодні ставлять питання. Як влада організовує заходи? Чому одні не можуть покласти квіти, а інші потрапити до хати чи на роботу? І веде вперед, веде, як жінек козу.